Маємо офіційне підтвердження обстрілів Запоріжжя та влучання у багатоповерхівку. Телеграм-канал Володимира Зеленського опублікував відеодокази цього звірячого нападу на українське мирне населення з боку Російської Федерації. Росія зі звірячою жорстокістю обстрілює місто, йдеться у повідомленні. Влучання по житлових кварталах, де мешкають звичайні люди – діти. Країна-терорист прагне знищити наші міста, нашу державу, наших людей. Це не повинно стати просто звичайним днем в Україні. Будь-де іще в Європі чи світі. Треба більше єдності і рішучості світу, щоб швидше перемогти російський терор і захистити життя.